За інформацією Одеського обласного лабораторного центру МОЗ України, станом на 22 квітня в Одеській області лабораторно підтверджено 151 випадок COVID-19, зокрема 44 у одеситів. За останню добу в регіоні зареєстровано 6 нових випадків, один в Одесі, до лікарні доставили медпрацівника військового госпіталю, 5 в області, а саме в Чорноморську, СМТ Ширяєве, 2 пацієнтів з Біляївського району і у селищі Шевченково-Кілійської ОТГ. Зокрема, на самоізоляції перебуває медсестра Ширяївської районної лікарні. В Шевченковому захворіла маленька дитина, у батьків якої раніше був виявлений COVID-19. Крім того, за минулу добу до інфекційної лікарні надійшли 16 осіб з підозрою на коронавірус. Мобільні бригади міського центру невідкладної меддопомоги за останні 24 години провели 64 обстеження. Зазначимо, в Одеській області одужали 4 людини, зокрема 2 дітей з Ізмаїла, жінка із Сарати і учора чоловік з Одеси.